Зранку на перегоні станції Південно-Донбасівська Оленівка, це неподалік Волновахи, стався вибух. Ця територія не підконтрольна Україні. Пасажирські потяги там не ходять, лише вантажні. Вибухнуло якраз під таким поїздом. За два місяці це вже третій подібний випадок на цій ділянці, кажуть у міліції Донецької залізниці. При взрыве повреждено ходовую тележку и топливный бак половины тепловоза. Пожара исхода вагонов не произошло, пострадавших нет. Движение поездов на указанном участке остановлено. На данном участке пути только за март и апрель произошло три подобных происшествия. 17 марта взорвано 150 метров парного и непарного пути. И 10 апреля подрыв произошел в дренажной трубе, над которой проходят железнодорожные пути.